Бо, на нашу думку, цей показник найбільше впливає на роботу пестицидів та мікродобрив. На це слід звертати увагу при приготуванні робочого розчину. Це питання є дуже актуальним серед наших аграріїв, нашого регіону і взагалі по Україні. Тому потрібно слідкувати як за якістю води, так і за якістю робочого розчину. Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Денис, я агроном-експерт компанії «Макаш». І сьогодні ми з вами розглянемо питання, що таке pH і навіщо його регулювати в бакових сумішах. Наразі більшість українських аграріїв, незалежно від свого банку землі, працюють за інтенсивною технологією, яка передбачає максимальне використання потенціалу рослин. В повній мірі його розкрити неможливо без застосування пестицидів та мікродобрив. А вже саме їх ефективність змінюється під впливом природних чинників, таких як температура, вологість повітря, роса, та біологічних особливостей рослин, наприклад, восковий наліт та інших. А ці фактори аграрії прямого впливу не мають, але забезпечити високу ефективність бакової суміші можна за рахунок використання води, якість якої зменшуватиме ефективність використовуваних препаратів. Саме від неї залежить ефективність зрошення, обробки посівів засобами захисту рослин і мікродобривами. Наявність оригінальних препаратів, дотримання всіх умов внесення не дає вам 100% гарантії роботи вашого робочого розчину. Тому потрібно розуміти, як часто потрібно проводити дослідження якості води та на що потрібно звернути увагу в першу чергу. Ми можемо виділити ряд основних показників, які мають найбільший вплив на якість робочого розчину. pH – величина, що показує міру активності іонів водню в розчині, тобто ступінь кислотності або лужності розчину. Жорсткість – це природна властивість води, зумовлена наявністю в ній розчинних солей кальцію і магнію. Температура – це фізична величина, від якої залежить кількість речовини, яку ми можемо розчинити в певному об'ємі води. Також є такі показники, як буферність, хімічний склад води, який дозволяє отримувати стабільний стан всіх елементів, вміст органічної речовини, тобто каламутність, та сумісність речовин та сполук. Ми не виділяємо їх окремо, але вони також в значній мірі впливають на якість робочого розчину. А як це працює на практиці, зараз ми вам покажемо. І так, ось ми вже на полі нашого доброго клієнта, Томашпільський район Вінницької області. Знаходимось на полі озимого ріпаку, де буде проводитися друге листове підживлення. Продовжуючи тему нашого відео, хочемо зосередити вашу увагу саме на pH або кислотності робочого розчину. Бо, на нашу думку, цей показник найбільше впливає на роботу пестицидів та мікродобрив в баковій суміші. Цікаво те, що шкала pH логарифмічна. Тобто показник 7 нейтральна, а показник 6 вже буде в 10 разів кисліший за показник 7. Так і далі, показник 5 буде вже в 100 разів кисліший за показник 7. На це слід звертати увагу при приготуванні робочого розчину. Це питання є дуже актуальним серед наших аграріїв, нашого регіону і взагалі по Україні, тому що більшість води в нашій країні має pH в межах 8. Окремо, кожен препарат має свій оптимальний pH для його роботи в робочому розчині. Тому пестициди класифікують на деякі групи. Препарати чутливі до лужного гідролізу, які розпадаються за pH більше за 7. До них відносять, як правило, 2,4-D, гліфосати та інші речовини. Та препарати чутливі до кислотного гідролізу, які розпадаються за pH менше 7. Зазвичай до них відносять сульфанілсечовину та інші препарати. Щодо добрив у баковій суміші, то їх ділять на сульфати і хелати. Щодо сульфатів, сульфати підкислюють робочий розчин та й самі для своєї роботи потребують більш кислого робочого розчину. Щодо хелатів, вони менш примхливі до якості води та і самі не змінюють pH робочого розчину. Отже, зазвичай для якісної роботи робочого розчину нам потрібен кислий розчин. Тому потрібно слідкувати як за якістю води, так і за якістю робочого розчину. Покращити якість води можна підручними методами, такими як оцет, лимонна кислота, ортофосфорна кислота, сульфат амонію. Але ці методи мають певний ряд недоліків, тому зазвичай агрономи використовують вже готові кондиціонери для води та pH-коректори. Перевіряють рівень кислотності води або робочого розчину або pH-метром, або pH-стрічкою. В нашому випадку це pH-метр. Перед вимірюванням pH-метром потрібно провести його калібрування. Беремо pH-метр та дистильовану воду. Промиваємо електрод нашого pH-метру. Занурюємо електрод в буферний розчин з pH рівному 7 і натискаємо калібрування. Зверніть увагу, можлива похибка у декілька десятих за вимірювання при різній температурі води. Потім беремо буферний розчин з pH рівному 4, занурюємо наш прилад і натискаємо калібрування. Тепер перед використанням промиваємо дистильованою водою, міряємо pH води, набраної для приготування бакової суміші. При приготуванні бакових сумішей слід звернути увагу на фізико-хімічну сумісність препаратів і також техніку та черговість їх змішування. Важливо пам'ятати, що препарати не можна змішувати в довільному порядку. Принцип змішування. Від важкорозчинних препаратів переходять до більш легкорозчинних. Тобто у разі наявності в баковій суміші змочуваних порошків або водно-диспергованих гранул відправляємо їх в бак першочергово. Після розчинення пестицидів переходимо до розчинення добрив. Слід пам'ятати, що розчинення добрив зазвичай викликає ендотермічну або екзотермічну реакцію, що в значній мірі може коригувати температуру робочого розчину. Важливо додавати наступний препарат при повному розчиненні попереднього. На схемі на екрані. Готуємо робочий розчин, а потім проводимо повторне вимірювання і маємо показник близький до 6. Отже, сьогоднішніми практичними вимірюваннями ми хотіли донести до вас, що кожен компонент робочого розчину певним чином впливає на його pH. Тому заздалегідь вимірюйте якість своєї води та якість робочого розчину, щоб не втрачати час на полі. Отже, підсумуємо. Метою відео було підняти проблему якості води та розібратися в тонкощах приготування бакових сумішей. Тому, перш ніж планувати свої обробки пестицидами та мікродобривами, першочергово потрібно визначати якість води, основної складової бакової суміші, а саме pH, жорсткість і температуру. Визначити фізико-хімічні властивості препаратів, техніку, черговість їх змішування та сумісність препаратів. За потреби проконсультуватися з фахівцями, перевірити якість готової робочої суміші, тобто наявність піни, осаду, змішування всіх компонентів в баковій суміші і найголовніше – кінцевий pH. Ми, як фахівці самозживлення рослин, рекомендуємо вам робити бакові суміші з мікродобрив та вносити їх окремо від пестицидів. Але якщо такої можливості немає, сподіваємось, ви скористаєтесь нашими порадами і не будете робити помилок в роботі. Отже, бажаю вам високих врожаїв, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Денис, агрономексперт компанії Макаш. На все добре!